ми працюємо над її реалізацією. Стратегія передбачає 4 основні позиції, над якими треба працювати як центральним органам виконавчої влади, так і місцевим органам, тобто кожній громаді, кожному органу управління освіти, який є в нашій країні. Для подальшого розвитку реформи, звичайно, дуже важливо те, щоб громади мали на це фінансову спроможність, фінансовий капітал для того, щоб можна було всі новації забезпечувати фінансово. Але це не єдине, що залежить від громад, не єдине, що залежить від місцевих органів влади. Насправді, те, наскільки обізнані люди, які займаються реформою, і наскільки обізнані професійно люди, які займаються адміністративно-господарськими питаннями, залежить якість прийняття ними управлінських рішень, а отже реалізації всього, що потрібно реалізувати в ході реформи. Тому перша стратегічна ціль реформи направлена на те, щоб підвищити інституційну спроможність тих управлінців, тих, скажімо, представників місцевої влади і виконавчих органів, які відповідають за впровадження реформи. Тому в рамках цієї реформи ми проводимо обласні форуми, на яких, починаючи головою ОВА і закінчуючи керівником закладу освіти, ми кожному готові розповідати і розповідаємо про те, що саме залежить від цієї людини, як правильно спланувати свою діяльність, як правильно її реалізувати. І, в принципі, достатньо, скажімо, такий уже широкий досвід проведення таких заходів в Україні говорить про те, що це хороша дуже така новація, коли фактично представники всіх міністерств політичних до реформи, а це Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти і науки України, Мінінфраструктури, Мінекономіки, Мінфін, ДП «Прозоро», ГДО «Професійні закупівлі», Антимонопольний комітет, Держаудитслужба, Держпродспоживслужба, тобто, бачите, широкий коло стейкхолдерів, залучених до впровадження реформи. Так от саме ці організації представництва і центральні органи виконавчої влади долучаються до проведення форуму і розповідають, що, як, чому і для чого потрібно або не потрібно робити. Це ще стосується першої стратегічної цілі. Але фінанси і грамотні, скажімо, мотивовані управлінці – це лише 10% успіху впровадження реформи. Тому що насправді від того, в якому стані матеріальна база, на якій готується їжа, багато чого залежить. Всі ви вчилися в школі, всі пам'ятаєте шкільну їдальню, пам'ятаєте, що люди, які працюють в шкільних їдальнях, як правило, це ті люди, які вже на 8 годин готові щось вам запропонувати. Мінімально. Та булочку, чай, там ще. Тобто це люди, які приходять в школу о 6-й, о 5-й годині, іноді о 4-й, в залежності від того, що обмінує. Готують на 500, 600, 1000 дітей. Це величезні обсяги їжі. І для того, щоб ці процеси технологічні відбулися правильно, щоб дитина отримала якісну і смачну корисну їжу, потрібно, щоб і продукти харчування були завезені вчасно, і кухарі були обізнані в своїй роботі і хотіли, і могли, у них була професійна спроможність на готувати якісну смачну їжу, щоб медична сестра була на своєму місці, щоб всі ці процеси зійшлися, і дитина поїла із задоволенням, не залишила 80% приготовленої для неї їжі в тарілці як відходів. Тому, скажімо так, друга стратегічна ціль, яка стосується матеріальної бази, на якій готуються продукти харчування, їжа для дітей. А також третя, яка стосується кадрового потенціалу, який безпосередньо виконує цю роботу. Вони дуже взаємопов'язані, вони інтегровані між собою через систему безпечності харчування ХАЗП, яка на сьогоднішній день є обов'язковою для запровадження в закладах освіти. І наскільки я знаю, в нашому регіоні достатньо успішно запроваджена по відгукам нашої Держпродспоживслужби, яка контролює ці процеси. Але які б класні страви не придумав нам Женя Клопотенко або хтось інший, людина, яку не навчили готувати ці страви, вона, звичайно, сама не опанує процеси по книжці,
Ніхто з вас не вчив англійську мову через підручник. Всі вчились з вчителем, всі вчились з тією людиною, яка може навчити. Ніхто не приходив в спортивний зал і не брався за штангу або інші тренажери без допомоги тренера. Да? Тобто потрібна людина, яка навчить це робити. От точно так і наші кухарі, для того, щоб вони правильно готували, для того, щоб вони розумілися на новітніх технологічних процесах, а сучасне харчування в закладах освіти – це новітні технологічні процеси, як говорив Євген Олегович, це і параконвектомати, і ті прилади, які забезпечують приготування одночасно кількох страв в одному і тому ж приладі. Тобто це складні технології для нас з вами, але для фахівців своєї справи не настільки, то цим процесам треба кухарів навчити. І дуже важливо, що на сьогоднішній день ми можемо вже говорити про те, що Міністерство освіти взяло на себе цю роботу, і вони вже, починаючи з червня, здається, цього року, 23-го, почали навчання для кухарів. Поки що, скажімо так, це перші кроки, перші люди. Я думаю, що Євген Олегович трішки детальніше про це пізніше розповість вам. Але, в принципі, процеси підготовки кухарів вже розпочаті.